Символ нового року власними руками. Майстер-клас із виготовлення коників розпочався в Івано-Франківську. Великі, маленькі, строкаті і однотонні. Пошити таку іграшку, кажуть організатори, може кожен, головне бажання. Змайструвати новорічний талісман 2014 зголосилося чимало охочих. Приходять і юні, і дорослі учасники. Майстер-класи безкоштовні. Єдина умова – принести з собою необхідні матеріали – тканину, кольорові нитки, мережево, а також приладдя для шиття – голки та ножиці. Ми обводимо викривку олівцем або ручкою і прошиваємо. Машинки у нас немає, ми все робили ручками. Марина Ніконорова таких дивокоників навчилася шити рік тому за власною схемою. Тепер майстриня вирішила поділитися із усіма бажаючими. На виготовлення одного коника йде 4-5 годин. Робота непроста, потребує терпіння, але це того варте, впевнена жінка. І що найголовніше, для пошиття можна використати все, що роками лежить у шафі. Наприклад, стару сукню, носовичок або ж навіть чоловічу краватку. Вони такі, бачите, маленький принт, цікаві. Ну, мені подобається ця тканина. Цього ж правила дотримуються і учасниці майстер-класу. Я його пошила із того, що було. Що в мене вдома знайшлося, з того я його зробила. Бачите, ніжки такі, як в лошарика. І, напевно, це в мене коник-дівчинка, я так розумію, такий гламурний. Однак не все вдається одразу. Таку роботу учасники майстер-класу називають ювелірною, бо все доводиться шити вручну. Якби це було на машинці, то, напевно, було б трошки легше. А оскільки вручну, то саме пошиття мене викликало складність. Майстер-клас триватиме всього кілька днів. Власноруч виготовлену іграшку можна не тільки почепити на ялинку чи вікно, каже майстриня, а й подарувати. З обов'язковим побажанням – завжди бути на коні.